Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається практично без змін. Вночі російсько-терористичні війська продовжували провокувати наших захисників на порушення умов припинення вогню, подекуди застосовуючи і заборонене озброєння. Після опівночі найманці Кремля знову прицільно били з гранатометів по наших позиціях в районі Широкіного, що на підступах до Маріуполя. Неприцільні обстріли зі стрілецької зброї були зафіксовані біля Майорська, що на Артемівському напрямку, та неподалік тимчасово окупованого Донецька в Пісках. Застосували бандити й заборонені мінськими домовленостями 120-міліметрові міномети в районі Зайцевого. Всього в ніч з суботи на неділю загарбники понад 20 разів порушували умови припинення вогню. В свою чергу наші воїни неухильно дотримуються взятих на себе зобов'язань із деескалації конфлікту без застосування зброї. І відкривають вогонь у відповідь лише у разі прямої загрози їхньому життю та життю мирних мешканців, використовуючи при цьому виключно незаборонене озброєння.